У Чутівській приймальні зібралися місцеві. Усі вони прийшли на зустріч із народним депутатом-захисником Артемом Вітком. Серед них – медик із Черняківського фельдшерсько-акушерського пункту Людмила Левицька. Жінка багато років була змушена самостійно добиратися до людей в інші населені пункти, аби їм допомогти. Фельдшер через соціальні мережі звернулася до Артема Вітка. Народний депутат-захисник не відмовив. При першій зустрічі з медиком і подарував велосипед. Я дуже вдячний. По-перше, вам, що ви звернулись до нас. По-друге, тій людині, яка мені написала в Фейсбук, що така ситуація. І хотів би вам подарувати цей велосипед. Людмила Левицька пояснює, раніше вже зверталася до інших депутатів. Утім, допомогти ніхто не згодився. Медик ділиться, подарунком дуже задоволена. Адже це не лише покращить роботу, а й прискорить її, що в медицині іноді найголовніше. Подарунок такий, це другий подарунок, спасіба, відгукнулися і купили нам велосипед. В принципі, я обслуговую два села, то для мене це дуже хороший подарунок. Артем Вітко переконує, відкрив приймальню, аби бути ближче до людей. Ділиться, саме тут, у Чутовому, живе його друг також Артем, у якого батько загинув на сході країни. Також народний депутат став на захист стоматолога Влада Піценка. Останній тепер працює та лікує людей. Обіцяв, поступово відкриваємо в кожному районному центрі громадську приймальню народного депутата Артема Вітка, тобто мою, і громадську приймальню, зразу тут знаходиться громадська приймальня ГО «Народний захисник». Тому я виконую свої обіцянки, приймаю задля того, щоб швидше доходив сигнал від людей до мене, щоб я мог втручатися у ситуацію. Усі присутні поспілкувалися з народним депутатом-захисником Артемом Вітком. Розповіли, які проблеми та здобутки у них в селищі. Артем Вітко ж закликав людей завжди звертатися до нього. Обіцяє, буде допомагати кожному. Марина Покшіна, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».